В передостанні дні 2020 року відбулась робоча нарада керівників дочірніх підприємств обласного комунального підприємства «Сумиоблагроліс». Підсумки фінансово-господарської діяльності і плани роботи на 2021 рік, серед яких і можливе реформування структури – головні теми обговорення. Генеральний директор підприємства акцентує, сьогодні головне завдання для усього колективу – зберегти професійні кадри та вивести «Сумиоблагроліс», одне із найбільших комунальних підприємств Сумської обласної ради, на прибуткову діяльність. Три місяці тому, у вересні, я очолив підприємство «Сумиоблагроліс». Тоді я прийняв це підприємство з боргом 1,5 мільйона гривень збитковості. Але зараз, по ітогам вже 9 місяців, ми бачимо, що ми вже погасили більш мільйона гривень. І сьогодні пройшла нарада директорів, спеціально для того, щоб звернути увагу всіх підприємств на відповідальність, на роботу. І ми вже бачимо, що наше підприємство вийде по ітогам року з плюсом. Вчора пройшла нарада при голові обласної ради, де ми отримали доручення по роботі «Агролісу». Це, по-перше, рік закінчити з прибутком. По-друге, це підготувати пропозиції до обласної ради по реформі системи ОКАП «Сумиоблагроліс». Дійсно, реформа потрібна. Вже райони об'єдналися, зараз 5 районів Сумської області. От, і мати 18 підприємств вже якось навіть нелогічно. Тому ми працюємо зараз над пропозиціями щодо реформування системи ОКАП «Сумиоблагроліс». Збираємо всі економічні показники і ближчим часом вийдемо з пропозицією до голови обласної ради, до депутатського корпусу. Дуже багато пліток, дуже багато зараз розмов вокруг нашого підприємства, але воно працює, люди вчасно отримують заробітну плату. Яким чином ви будете оптимізувати саме? Вже є якісь плани? Ми вже працювали над цим питанням, і зараз ми бачимо карту Сумщини, ось Сумська область, 5 районів з великими центрами: Ахтирка, Суми, Рамни, Конотоп та Шостка. Кожен керівник дочірнього підприємства отримав завдання по оптимізації своїх витрат, тому працівники лісової галузі, робітники, лісники, майстри будуть працювати, це точно, і нікого скорочення не буде касатися. Директори агролісгоспів говорять, не всі підприємства мають достатні запаси лісових насаджень. У кількох районах таких масивів практично немає. Проте у кожного підприємства є свої плани працювати на результат. Білопільський агролісгосп не є збитковим, а прибутковим, хоча в Сумській області саме найбідніший на заліснення лісів – це Білопільський агролісгосп. Площа складає майже 3 тисячі гектар, але в нас одні лісосмуги, лісу дуже-дуже мало. Ну, Білопільський агролісгосп працює і виконує всі поставлені завдання, нам виконуємо заготівлю дров, деревини. Ведемо рубки, а також садимо ліси, де зрубуємо на рубка головного користування. В Білопільському районі платимо налоги систематично, так що в нас заборгованості немає ні по чому, ні по зарплаті, ні по налогам. Ми в Білопільському районі маємо землі дуже багато, але в нас ведеться дуже багато сільськогосподарських підприємств. І для заліснення район виділяє дуже мало нам землі. Ми можемо посадити тільки там, де зрубали. Ми брали, в нас є три шкільних, такі шкільні лісництва, на яких ми вирощуємо культури для посадки, а садити ніде, землі немає для посадки в нас. Так що ми б раді більше посадити лісу. Наше підприємство «Тростяницький агролісгосп» займає площу 9400 гектарів. Підприємство відносно невелике, середнє, чисельність 42 чоловіка повної зайнятості. На сьогодні підприємство показує планові, виконання планових показників. На сьогодні ми реалізацію виконали на 110%. І очікуємо прибуток майже 400 тисяч гривень. Тобто на сьогодні немає
проблем з виплати заробітної плати, з плати податків різних рівнів. Тобто на сьогодні підприємство працює стабільно. Ми працюємо совмісно з Тростяницьким нашим державним підприємством, з правоохоронними органами, плануємо рейди. У нас в Тростяницькому агролісгоспі 3 мастерських дільниці, 11 лісників, які виконують охорону лісу. Вони працюють на повний робочий день, забезпечені і пальним, і спецодягом. Тобто роботу виконуємо. А відтворення лісу? Відтворення лісів. Ми по Тростяницькому агролісгоспу рубаємо приблизно 13 гектарів, це рубки головного користування. Ми обов'язково кожен рік їх створюємо на цих ділянках молоді культури. Ми обов'язково виконуємо догляди. Що касається нашого агролісгоспу, то ми виконуємо близько 100 гектарів доглядів за лісовими культурами. В цьому році взагалі ми відновили переробку в Тростяницькому агролісгоспі. Ми придбали приміщення в Боромлі, де зробили реконструкцію, створили там 15 робочих місць. І наразі 60% продукції ділової, яка заготовляється, переробляється в цьому реконструйованому цеху. І в планах ми також придбали там адмінбудівлю і робимо реконструкцію адмінбудівлі. Кращий ліс ми реалізуємо в круглому виді, а той ліс, який не має попиту, ми його переробляємо. Ми виготовляємо чернову мебельну заготовку, яка йде і на внутрішній ринок, як на внутрішній, так і на експорт. У нашому агролісгоспі працює на сьогоднішній день 32 людини. Значить, всі оформлені належним чином. Значить, у 2020 році ми виконали фінансовий план, сплачені всі податки, виплачена повністю заробітна плата. Значить, у нас у 2020 році ми покращили свою матеріальну базу. Ми купили новий маніпулятор за 350 тисяч гривень, купили гідрозахват новий. Значить, всі роботи, що стосується заготівлі, транспортування, значить, ми виконуємо своїми людьми, своєю технікою. Ми техніки не нанімаємо. Липова долина, в принципі, вона ж не дуже лісиста, да? От за рахунок чого все-таки ви план виконуєте, яким чином? Значить, от ми у цьому році, у нас в наявності є дві пілорами в цехопереробці, і ми на сьогоднішній день, якщо збільшили роботи по розпиловці, по зрівнянню даже з прошлим роком, на 400%. На 400%. У нас ми практично почти половину грошей отримуємо через цех переробки. Ну, таким чином проблема зі збутом деревини, тому що на експорт не можна, всередині ринок теж не дуже активний, да? А переробка допомагає. Допомагає. Ми пиляємо низької якості практично дров'яну деревину. Ми з неї отримуємо гроші. Звісно, говорять директори підприємств, ті пропозиції, що прозвучали на сесії Сумської обласної ради, зокрема й про кардинальне розформування обласної комунальної структури Суми Облагроліс і передача її лісових угідь у підпорядкування об'єднаним територіальним громадам, потребують детального і саме фахового аналізу. Лісова галузь – це така специфічна культура, тому що ті люди, які є спеціалістами, вони спеціалістами за один рік не становляться. Вони треба пройти практично все життя, от як головний лісничий у нас, все життя пропрацював головним лісничим. Він спеціаліст на своєму місці. І таку людину треба 10 років вчити, щоб він був спеціалістом, навіть не такої якості. Так що їх треба зберегти обов'язково. Зараз є ідея така передавати ліси громадам. От на ваш погляд, це правильне рішення буде?
Я вважаю, що рішення, його треба ще дуже глибоко вивчити. І якби, я так рахую, якби навіть така умова, якби у кожному районі був одна територіальна громада, то можна ще подумати над цим питанням. А якщо у нас є у кожному районі 2, 3, 4, 5 територіальних громад, і як розділити цей ліс на всі ці громади, тоді я вважаю, що це неправильно. Напередодні Нового року хотів би всіх працівників лісової галузі поздоровити з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати міцного здоров'я, наснаги і працювати далі спокійно, отримувати заробітну плату, щоб всім, як всіх, був достаток